З початку повномасштабної війни Вінниччина змогла прийняти частину підприємств з Харкова, відправляла гуманітарну допомогу на Херсонщину і продовжувала впроваджувати реформу децентралізації. У Вінниці відбулася зустріч голів Вінницької, Харківської та Херсонської областей та президентки Української асоціації районних та обласних рад, де розглянули питання децентралізації в Україні та її подальший розвиток. Мета децентралізації – створити умови для того, аби громади могли забезпечувати себе за рахунок власних ресурсів. Ця реформа необхідна для подальшої євроінтеграції України та післявоєнної відбудови. Також голови обласних рад відвідали одне з підприємств, яке було релоковане з Харкова та є одним з найбільших виробників промислового холодильного обладнання в Східній Європі. Підприємство забезпечило роботою понад 600 людей. Виготовлене обладнання експортують за кордон. На органи місцевого самоврядування буде робитись велика ставка, і це не наша видумка. Ми бачимо позицію сьогодні міжнародних партнерів, країн, які нам допомагають, донорських інституцій, фінансових інституцій, що в процесі відновлення їм найбільш цікаво би було і спокійно вести діалог і проводити всі необхідні процедури з відновлення з базовим рівнем, з органами місцевого самоврядування.